поздравляю Днепропетровск с днем рождения. Желаю, чтобы так был центром моего детства, как и раньше. Ну да, это был раньше центр моего детства, потому что из Днепродзержинска часто ездил на книжный рынок. Бажаю також місце порядку, тому що це дуже важливо. А також я дуже хочу, щоб якось більше розвитку нашому місцю, тому що воно дуже гарне, в нього багато можливостей і їх потрібно використовувати. Дніпро, вітаємо тебе з днем народження, славне місто Дніпропетровське. Або Дніпро. Миру не тільки місту, а мабуть всій нашій країні. Бажаємо місту процвітання нашим горожанам, бажаємо чистих доріг і взагалі доріг. Побільше патріотів, побільше щирих людей, українців. Посмішок. Як кажуть, чим більше у друзів, чим більше у людини друзів, тим краще він себе почуває, тим щасливіше він буде. Я бажаю нашому місту побільше патріотів, друзів, настоящих друзів. З праздником Дніпропетровське. Всього найкращого, щоб мир був. Вітаю місто з днем народження, хай воно квітне, розквітає і буде таке ж гарне, як наші діти. Всього самого найкращого, дай Бог, щоб місто квітло, процвітало. Бажаю, щоб воно було гарне, щоб було красиве, щоб на нас ніхто не нападав і щоб завжди був мир.